Жіноча суперліга, франківські баскетболістки у Києві обмінялися перемогами із «Динамо». Напередодні команди поповнилися новими гравцями. Франківськ заявив Катерину Редюк та Марію Ковтун, а до киянок приєдналися американки Ребекка Харріс та Бріана Грей. Перша гра завершилася із 10-очковою перевагою господарок поля. Рахунок зустрічі – 80-70. Це було моє перше змагання 5 на 5 тут, в Україні. Ми розпочали дуже швидко. Якщо ти не підготовлений, це справжній удар по обличчю. Проте вже у матчі відповіді Франківськ ПНУ впевнено перехопив ініціативу. Третя чверть завершилася зі значним відривом франківок. Тож у фінальній чверті свої сили на паркеті змогли випробувати і молоді гравці. В кінці третьої четверті ми вигравали 30 очок, і тому ми могли собі десь в четвертій четверті вже дозволити дати ігровий час молоді, щоб вона, як то кажуть, набиралася досвіду в таких іграх суперліги. Ну, в цілому результатом можу бути задоволений, тому що команда перемагає на виїзді, перемагає дуже сильних суперників, таких як «Київбаст» і «Динамо Київ» з трьома американками. Попереду у франківської команди ігри Кубку України. Вже цього тижня підопічні Юрія Процюка зустрінуться з вінницькими блискавками у Кам'янському. А 13-14 березня у межах суперліги вдома зіграють із «Чайкою». Сподіваються, що карантинні обмеження до того часу послаблять. І зіграти вдасться із вболівальниками в залі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.